Війна щодня забирає життя кращих українських захисників, героїв, що не злякалися небезпеки і стали на захист своєї батьківщини. Сьогодні у Мукачеві прощалися з Едуардом Лукандієм. Хлопець загинув у бою з окупантами. Тому сьогодні ми з сумом проводжаємо, але з вірою, з надією на те, що Господь упокоїть душу усопшого новопредставленого воїна Едуарда, героя, який віддав своє життя за захист своєї батьківщини, своїх родних, своїх близьких. Сьогодні він перед нами уже тілом бездиханним, але душею знаходиться серед нас. І дякую всім вам, які прийшли оказати йому християнську честь, вознести свої молитви у покоєнні його душі, провести по-християнськи і віддати ту повагу, ту честь, яку він заслуговує за свою жертву, за відданість своїй батьківщині, своїм близьким. Лукандій Едуард Віталійович народився 25 листопада 1997 року. Зовсім юний, але безмежно сміливий воїн. Був командиром бойової машини, командир відділення 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Серце солдата палко билося у бажанні звільнити свою батьківщину та подарувати своїм нащадкам життя у вільній, ніким не підкореній країні. Билося до 1 жовтня. Сьогодні близькі, рідні та друзі гірко оплакують непоправну втрату. Прощається від всіх своїх родних, близьких, знайомих, прощається від своєї нареченої Наталії, з якою так і не встиг створити сім'ю. Хлопець відчайдушно боровся за Україну, не ховався від свого військового обов'язку та сміливо йшов у бій. Молоде і перспективне життя чоловіка відібрала війна, але ми ніколи не забудемо його подвигів. Щодня молимося за душі полеглих у боях захисників. Схиляємо голови перед кожним з них. Вони – справжні герої, які віддали за країну найцінніше – своє життя.